Щорічно, 8 травня, в Україні і світі відзначають День пам'яті та примирення, присвячений загиблим у Другій світовій війні. Україною Друга світова війна прокотилась двічі – під час наступу та відступу гітлерівської Німеччини. Після війни Україні довелось відбудовувати майже 700 зруйнованих міст. Війна знищила 28 тисяч сіл і 320 тисяч господарств. Людські втрати сучасні українські історики оцінюють у 8-10 мільйонів українців і громадян Української РСР. Український народ завжди пам'ятатиме і шануватиме всіх, хто під час Другої світової став на боротьбу з фашизмом. До 8 травня під Королевцем депутат Сумської обласної ради Олександр Слюсар та бійці 211-го батальйону на чолі з командиром Володимиром Лавриком встановили пам'ятний хрест з табличкою бійцям 293-ї стрілецької дивізії, які стояли тут на смерть 5 вересня 1941 року, стримуючи танки Гудеріана. Це дуже таке знакове місце. Ми з Олександром Миколаєвичем тут зустрілися колись, поспілкувалися, але дуже цікавий такий факт, що 293-я дивізія, яка була сформована з мешканців Сум, Сумської області, Сумського району, тримала тут оборону в вересні місяці 41-го року. Серед тих людей, котрі тримав цю оборону, був мій прадід, і були мої родичі, були мої близькі люди, котрі тут захищали нас від фашизму. Захищали від тої коричневої навали, яка катилася на нашу державу. Так само, як і ми сьогодні обороняємо нашу країну від того фашизму, який йде зараз з північного сусіду. І от ми з Олександром тут побули, подивилися, що пам'ятник трішечки не занадбаний. Треба нам просто віддати шану нашим дідам і прадідам. Бійці 211-го батальйону, який також був сформований у Сумах, але 17 квітня 2022 року, півроку знаходились на передовій, на Бахмутському напрямку, захищаючи Україну, тепер уже від російського агресора. Тому і що таке війна, і як це стояти на смерть, і що таке пам'ять, знають не тільки з книжок і фільмів. З Володимиром Володимировичем Лавриком ми сьогодні тут вже сьогодні перший раз, і я вважаю, що дуже важливо, щоб сьогодні нащадки, всі правнуки, діти пам'ятали і чтили пам'ять загиблих воїнів, які поклали своє життя в боротьбі з фашизмом. До 78-ї річниці перемоги у Другій світовій війні ще одне місце пам'яті. Тепер про воїнів-героїв, бійців і командирів 293-ї стрілецької дивізії, які стояли тут на смерть. Тепер впорядковано. І нагадуватиме нащадкам про безмежну мужність і героїзм їх дідів і прадідів.